Після кількарічної перерви в обласному центрі відновлюють земельні аукціони. За словами заступника начальника управління містобудування, у середині грудня відбудуться перші пробні торги. На аукціон виставляють дві ділянки – 100 соток по вулиці Інтернаціоналістів та 4 гектари по вулиці Черепіна. Конечно, наибольший интерес у нас вызывает это продажа все-таки земли по улице Черепина. На данный момент все документы подготовлены. Стартовая цена будет для Черепина составлять 3,7 миллиона гривен. Шаг будет составлять, согласно закону, 5%. То есть, если это вводить в цифрах, он будет порядка 200 тысяч. Ділянку по вулиці Інтернаціоналістів планується через аукціон здати в оренду на 10 років під торговельно-розважальний центр. Стартова ціна – близько 30 тисяч гривень. На вулиці Черепіна землю продають теж під торговий комплекс. Анатолій Жук пояснив, чому земельні аукціони тривалий час не проводилися. Я можу на пальцях назвати ті області України, які за ці два роки, після того, як кардинально був відкоректований земельний кодекс в цьому відношенні, статті зі 134 по 139, хто вже за це час успів провести хоч якийсь аукціон. Дуже тяжка процедура, дуже тяжка. И все структуры, которые в нем участвовали, начиная от лицитатора, заканчивая Держземагентством и органами местного самоуправления, шли по ней впервые. Наступний продаж землі планують на лютий-березень 2014 року. На торги виставлять решту ділянок по вулиці Черепіна, де, згідно з генпланом міста, мають з'явитися два торговельні центри – один з аквапарком, інший зі стадіоном. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ.